Всім привіт! А чи ви знаєте, що в Польщі є день офіційної обжираловки пончиками? Це по типу, як у нас на Україні масляниця. І ось я маю такі пончики, купила їх в спеціальному хлібному магазині. Має назви Бучик. Ну і що ж, починаємо їсти? Повинно бути якесь розове. Щось розове всередині, але поки що немає. Щось трошки є, але пончики дуже смачні. Рекомендую. Всіх. Ще на цей день кажуть «твустий день». Твустий. Типа товстий день. По-нашому. Усім пока, до нових зустрічей. А ось наші пончики. Такі гарнюні. 5 штук. І цей, що я вже почала їсти. О, то там все-таки є трошечки якогось повидла.